В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У трьох лікарнях Кривого Озера та Миколаєва продовжують перебувати травмовані в дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася поблизу селища міського типу Криве Озеро. Ми дізналися, який стан пацієнтів та яке лікування вони отримують. За минулі вихідні стан пацієнтів, які після ДТП, які знаходяться в лікарнях Миколаєва і області, зараз без змін. Це, на жаль, або на щастя, тому що він не погіршується, але і не покращується. Він стабільно тяжкий. Пацієнт, який знаходиться в Кривоозерській центральній районній лікарні, знаходиться в реанімаційному відділенні, і він пройшов повне обстеження і зараз під опікою лікарів отримує все необхідне лікування. Щодо пацієнтів, які в Миколаєві, це молодий чоловік, який знаходиться в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Він на минулих вихідних прооперований, операція пройшла вдало. Але стан залишається важким. Там дуже складна ситуація, але фах миколаївських медиків дозволяє прогнозувати, що все буде добре. Але, на жаль, здоров'я людини – це не тільки в руках лікарів, а ще й багато різних факторів. Щодо жінки, яка знаходиться в обласній лікарні, у реанімаційному відділенні, стан її теж важкий, її теж прооперована, там інша ситуація, але стан її залишається тяжким. З'явилася нова інформація щодо затриманого водія вантажівки. У суботу йому оголосили підозру, а сьогодні у Кривоозерському районному суді обрали запобіжний захід. Йому обрано домашній арешт з 21 години до 7 години ранку. До того ж, на нього покладено ряд обов'язків, які він потрібен виконувати. Це з'являтися до слідчого в встановлений срок, здати паспорт для виїзду за кордон або інші документи, які дозволяють виїхати за кордон, не спілкуватися з потерпілими та свідками цієї дорожньо-транспортної пригоди. Запобіжний захід обрано до 21 вересня 2018 року. Домашній арешт водій відбуватиме за місцем проживання в Одесі. Контролюватимуть дотримання арештованим всіх правил будуть одеські поліцейські. Близько 5-ї ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий автобус «Фольксваген» з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Олена Міщенко, Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація з постачанням хлору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» стабілізувалась. Про це на засіданні повідомив директор підприємства Борис Дуденко. Він зазначив, що зараз хлор беруть у борг. Запасів вистачить до 28 липня. З урахуванням поставок, що будуть у суботу. 30 числа цього місяця відбудуться торги, а вже 10 серпня має бути договір. Співробітники підприємства ведуть переговори щодо можливості укласти договори раніше. На цю годину це всі новини. Зустрінемось о 13:30. Гарного дня!